Росіяни витратили багато грошей і зусиль на те, щоб збудувати цілий міф навколо своєї непереможності. Він виявився успішним. В нього повірили не тільки в самій Росії, але й у цілому світі. Тож здається, що дуже складно уявити, як Росія програє у війні, яку вона розпочала в Україні. І як буде виглядати світ після цього програшу. І як то кажуть, fake it till you make it. Прикидайся таким, яким хочеш бути, поки справді таким не станеш. Але Росія ніколи не була непереможною і, на щастя, не є такою і зараз. Та щоб зрозуміти це, потрібно розкласти цей міф російської непереможності на частини і подивитися, з чого він складається, на чому тримається і чому досі працює. Або навіть так, подивитися, чи є в ньому щось крім брехні, пропаганди і перекручування фактів. Ми, як і завжди, намагаємося знайти зрозумілі відповіді на складні питання. Чи правда, що Росія ніколи не програвала у війнах? Які найбільші воєнні поразки Росії? І врешті-решт, якщо Україна має всі шанси перемогти Росію, як буде виглядати ця перемога? Пояснюємо. Що стоїть за тезою «Росія непереможна»? Любителі коміксів і фантастики добре знають, що для хорошої цікавої історії потрібен не тільки головний герой і його антагоніст. Також навколо них потрібно створити продуманий всесвіт, в якому все буде відбуватися за певними законами і логікою. Росія створює свій власний всесвіт за допомогою своєї пропаганди. І в її основі якраз і лежить наратив про те, що Росія нібито ніколи не програвала війни. Але в умовах російського всесвіту це і не важливо. Адже твердження про непереможність не потребує істини чи то фактів. Воно направлено на емоції, в нього просто потрібно щиро вірити і не ставити питань. Ті, хто відтворюють і поширюють наратив, самі в нього вірять. А отже, помічають лише те, що цю віру підкріплює і доповнює. А факти, які цьому суперечать або ставлять все під сумнів, просто відкидаються. Росія на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала. Россия никогда ни на кого не нападала. Мы на Украину не нападали. Мы ничего не начали с точки зрения военных действий, а пытаемся только закончить. Для чого це робиться? Для того, щоб у цей російський всесвіт повірили не тільки всередині, але й зовні, щоб він зростав, зміцнювався і розвивався далі. Населення Російської Федерації, переконане у могутності своєї держави, матиме привід для гордості і буде менше фокусуватися на таких рутинних речах, як бідність і безправ'я. Хіба так важливі ті чесні вибори і високий рівень життя, якщо вас боїться і поважає весь світ? Нібито ж так і прийнято, що зазвичай бояться найсильніших. А світ, в свою чергу, можливо, вже і не поважає Росію, але точно остерігається, бо також постійно чує про її могутність, вічність, велич, непереможність. Не дивно, що ніхто не хоче перевіряти, чи справді пряме протистояння з РФ принесе, як стверджують самі росіяни, катастрофічні наслідки. Але до прямого протистояння справа і не доходить, адже Росія робить усе, щоб деморалізувати своїх потенційних противників і переконати їх в тому, що спротив безперспективний. Власне, черговий доказ, що цей наратив працює, полягає у тому, що саме так і думали на Заході, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну в лютому 2022-го. Україні давали тижні і вважали, що український спротив лише трохи затримає неминуче – перемогу Росії. Добре, що Україна не мала часу думати про це і змушена була відразу переходити до дій. І подальший розвиток подій неабияк похитнув фантастичний всесвіт російської непереможності, але поки ще не зруйнував його остаточно. Наратив про те, що Росія завжди перемагає, складається з кількох частин. І всі вони маніпулятивні. Бо це як стверджувати, що монета має тільки один бік, і ігнорувати, що існує інший. Давайте розберемось детальніше з іншим боком цієї монети. Російська Федерація – найбільша держава в світі. Росія справді має найбільшу площу серед усіх держав світу. Якщо дивитись на карту світу, вона здається величезною. І нібито не виникає питань, чому Європа не дуже поспішає вступати у війну проти Росії.
Це сприйняття посилюється через проєкцію Меркатора. Це такий спосіб зображення поверхні Землі на пласких мапах. Території, що розташовані ближче до полюсів, візуально виглядають більшими. Саме через це територія Росії на мапах виглядає вдвічі більшою, ніж є насправді. До того ж, за чисельністю населення Росія є лише 9-ю країною в світі. Вона поступається Китаю, Індії, США, Бразилії, а також Індонезії, Пакистану, Бангладешу і Нігерії. Росія має найбільшу в світі кількість ядерних боєголовок. Щодо кількості, це правда. Але неможливо об'єктивно оцінити якість і боєготовність російського ядерного арсеналу. Це залишки радянської ядерної зброї. Останні випробування відбувались у 1990-му. І результати всіх перевірок тримаються в секреті. Втім, це, звісно, не скасовує побоювань, що Росія може таки застосувати свою ядерну зброю. Армія РФ посідає 2-ге місце в світі у рейтингу армій. Військові поразки росіян в Україні і наміри дійти до Києва за 3 дні у 2022-му не те що натякають, а прямо говорять про сумнівність тези про Другу армію світу. А подібні рейтинги зазвичай базуються на відкритих даних про кількість особового складу, одиниць техніки, ядерних боєголовок тощо. Але оцінити якість та боєготовність техніки, як і ядерної зброї, про яку ми вже сказали, об'єктивно складно. У 2022-му Росія була змушена оголосити мобілізацію, тож це означає, що по особовому складу також є питання. По-перше, це корупція. Ще з 1990-х у російській армії викривали корупційні схеми, коли мертві душі існували на папері, а гроші, виділені на них, привласнювали. По-друге, якість особового складу та особливості війни з Україною, а саме необхідність розтягувати війська вздовж великої лінії фронту. А це, зовсім не те саме, що зайти маршем у Київ в парадній формі. СРСР – держава-переможниця у Другій світовій війні. Як би не хотілося Радянському Союзу, а згодом і Росії монополізувати цю перемогу, все ж таки її здобула антигітлерівська коаліція. До того ж зауважимо, що Радянська Російська Республіка була лише однією з республік СРСР. За офіційними даними, весь Радянський Союз зазнав найбільших втрат у війні. Навряд чи це доказ могутності армії або мудрості військового керівництва. Як виник Всесвіт російської непереможності? Отже, ми тепер уявляємо, з чого складається фантастичний всесвіт російської непереможності. Але він не з'явився в один момент. Його почали старанно конструювати ще в часи Російської імперії, а остаточно закріпили вже після завершення Другої світової війни. Великий міф непереможності складається з менших, локальних міфів навколо війн чи навіть окремих битв, у яких Росія, звісно, завжди перемагала. Принаймні міф створювали саме про перемогу. Північна війна 1700-1721 років, захоплення Казанського і Астраханського ханств у 16 столітті, Полтавська битва 1709 року, Невська битва 1240 року, Льодове побоїще 1242. Усе це шматочки великого пазла суцільної російської перемоги. Усі вони, звісно, мали свій контекст. У цих перемогах супротивниками Московського царства і Російської імперії не завжди були рівні або сильніші супротивники. У Північній війні і війні 1812 року Росії справді протистояли потужні європейські імперії – шведська та французька. Звісно, для перемог потрібні були герої, тож в різні часи відбувалась міфологізація тих чи інших полководців. Імена Суворова, Кутузова, Нахімова, Ушакова, Дмитра Донського, Олександра Невського, Петра І, саме як полководця, а не лише державного лідера, проштовхнули в свідомість людей через художню літературу, історію, церковну пропаганду, поширення їх зображень всюди, де тільки можливо. Ну і в той час не було супутникових знімків і осінтерів, щоб зробити факт-чекінг чергової перемоги чи подвигу. Тож все, що казали так звані начальники, було правдою за замовчуванням. А образ полководців формували за зразком богатирів з билин, і аудиторія сприймала їх як щось тотожне. Щось на зразок вічних російських супергероїв, які приходять на допомогу в скруті.
Це, в свою чергу, повинно було демонструвати тяглість російської героїчної мілітарної історії. Через те, що, власне, перемог і достойних подвигів було мало, в хід йшли також афоризми Суворова, тяжело в ученні і легко в бою, пуля дура, штик молодець та анекдоти про Кутузова. Особливу увагу варто приділити російсько-французькій війні 1812 року, яка стала стрижнем російсько-імперського наративу війн і перемог. У 1813-му її вперше називають вітчизняною. Цей термін з'являється у книзі учасника війни Фьодора Глінки «Подвиги графа Михаїла Андрійовича Милорадовича в Отечественную війну 1812 года». І майже одразу він стає загальновживаним в офіційній риториці, історіографії, культурі, а сама війна обростає міфами. Росіяни приписують Наполеону мету завоювати Росію і називають його напад віроломним. Вони ігнорують загальний контекст, що наполеонівські війни почалися в 1803-му і тривали до 1815-го. Тож війна 1812-го – це лише епізод, а не початок і не кінець. Також росіяни замовчують, що Наполеон прагнув розширити французькі території і свій вплив по всій Європі. Диверсійну роботу військових та розвідки в тилу ворога росіяни подають як опір простого народу, нав'язуючи війні всенародний характер. На всі голоси оспівують перемогу при Бородіно, битву, яка скоріше закінчилася нічиєю. А якщо врахувати співвідношення втрат та те, що французька армія продовжила наступ, то це взагалі більше схоже на поразку Росії. Знову ж таки міфологізують образи так званих героїв війни, більш крупних на кшталт Кутузова, який був слуга царю отець солдатам, та інших рядових учасників та партизанських ватажків, як, наприклад, Денис Давидов, Василіса Кожина. Давидов насправді був кадровим військовим і організовував диверсійну роботу в тилу. Він бився з французами, а потім писав про свої переживання в мемуарах і віршах. Щодо Василіси Кожиної, то вона нібито була дружиною сільського старости, простою руською жінкою, яка захищала батьківщину від французів у 1812-му. Але насправді немає достатніх доказів, що вона реальна особа і що вона керувала партизанським загоном. Зате росіяни зняли про неї фільм, назвали на її честь вулицю, випустили марку і пам'ятну монету з її зображенням. Ще одна війна, яку радянська пропаганда викреслила з загального світового контексту, це Велика Вітчизняна війна. Її ізолювали та відірвали від Другої світової. Війна 1812 року сприймалася як апофеоз слави руського оружия. І Першу світову війну російська пропаганда вже називала Другою Вітчизняною, Великою Вітчизняною або навіть Другою Великою Вітчизняною. Але росіяни поквапилися розвішувати ярлики. Перша світова війна стала катастрофою для Російської імперії, яка припинила своє існування. Це призвело до початку національно-визвольної та громадянської війни, створення нових держав. Радянська Росія підписала сепаратний мир з Німеччиною, Австро-Угорщиною, Туреччиною і Болгарією у 1918-му. Той самий Брестський мир, згідно з яким, зокрема, визнала незалежність Української Народної Республіки. Перемогу у Першій світовій через кілька місяців здобула Антанта, але Росії серед переможців уже не було. Але красиву назву «Велика Вітчизняна війна» все ж таки приберегли до наступного разу. У 1941 році її застосували до радянсько-німецької війни. Радянська пропаганда, так само як і імперська, апелювала до міфу про війну 1812-го. І так само взялась за міфи про давніх полководців-богатирів. Пантеон поновили Жуков як клон міфу про Кутузова, Сталін – всенародний партизанський рух. Тож наразі міф про непереможність Росії стоїть на двох китах – двох великих перемогах у вітчизняних війнах 1812 і 1941-45 років. Першу з них здобула Російська імперія, а другу – СРСР. У Російській Федерації таких перемог не було. Перемоги над Наполеоном і Гітлером здобули міжнародні коаліції. І Російська імперія, і Радянський Союз були важливими, але не єдиними учасниками цих коаліцій. Ну і в контексті російсько-української війни, яка триває зараз, варто наголосити
наголосити, що обидві перемоги здобуті за участі українців. Людський, економічний, географічний ресурси були визначальними. І саме тому Путін прагне встановити контроль над Україною. Він хоче мати цей ресурс, щоб посилювати позиції для тиску на Європу і не тільки. Російська пропагандистська машина продовжує активно підкріплювати цей міф російської непереможності, аби в нього і далі всі вірили. Цей фантастичний всесвіт, в якому Росія завжди всюди всіх перемагає, ніяк не може існувати без всіх цих парадів на 9 травня, до яких намагаються залучити більше іноземців, переписаних підручників з історії, фільмів, художньої літератури, пам'ятників, меморіалів, врешті-решт футболок, чашок і магнітів на холодильник з зображенням Сталіна, георгіївських стрічок і сакральних дат Великої Побєди. Зі сторони все це виглядає ефектно, а якщо покладатись лише на російські джерела, то ще й дуже правдоподібно. Але варто лише копнути трохи глибше, як картковий будинок російської непереможності розвалюється на очах. Бо виявляється, що всі ці історії вони придумали самі. Ну а якщо так, то залишається все менше сумнівів у тому, що Росію таки можна перемогти. Росія ніколи не програвала? Ми розібрались з тим, як саме Росія розбудовує брехню про свою непереможність і втягує в неї світ. Тепер поговоримо, власне, про російські поразки. Підемо в хронологічному порядку. У Кримській війні, яка тривала з 1853 до 1856 року, Росія прагнула розширити свій вплив на Балкани та захопити контроль над Молдавією та Валахією. У відповідь Велика Британія та Франція стали на бік Османської імперії, щоб обмежити російську експансію. Знаменита облога Севастополя тривала близько року. Росіяни зазнали значних труднощів через застарілі військові стратегії та проблеми з постачанням. Важливі битви під Альмою та Інкерманом закінчилися поразками для Росії. У 1856-му підписали Паризький мир. Він обмежував військову присутність Росії в Чорному морі. Для Росії ця поразка була болючою втратою престижу. Російсько-японська війна 1905 року також поповнює скарбничку російських поразок. Тодішня Японія, порівняно з Росією, на карті виглядала приблизно так само, як зараз виглядає Україна. Кількість населення також була не на користь японців – 141 мільйон проти 46 мільйонів. Але росіяни не змогли використати цю перевагу в 4,5 мільйона солдатів проти 850 тисяч у противника на початок війни. Японці діяли швидше і більш злагоджено, а також переважали росіян технічно. А в 1905-му Росію ще й сколихнула революція. У підсумку у війні з Японією Росія втратила 2 з 3 флотів, половину Сахаліну, купу грошей, а також внутрішню стабільність. Перша світова війна також не входить у список російських перемог. Росія вступила в неї на боці Антанти в 1914-му. Далі на тлі поразок на фронті відбулась лютнева революція 1917-го. Російська імперія пала. Наступна революція, жовтнева, привела до влади більшовиків. І в березні 1918-го Росія підписала Брест-Литовський мирний договір з Німеччиною, що фактично вивело її з війни. Цей договір передбачав великі територіальні поступки Німеччині, а також визнання незалежності України, Польщі, Фінляндії та країн Балтії. А вже у листопаді Антанта, яку зрадила Росія, здобула перемогу. Ну а Росія поринула у громадянську війну, яка в свою чергу призвела до створення СРСР в 1922-му. Після Першої світової війни Україна боролась за незалежність і проголосила Українську Народну Республіку. Польща підтримала це прагнення, визнала УНР і відмовилась від намірів розширити територію до кордонів Речі Посполитої 1772 року. Радянська Росія прагнула поширення на захід. У 1919-му розпочалась радянсько-польська війна. Радянські сили сподівались на швидку перемогу. Але влітку 1920-го польські війська завдали раптового контрудару під Варшавою, відомого як Чудо на Віслі. Він кардинально змінив хід війни. Після цього наступ радянських сил зупинився, і польські війська почали контратаку, відкидаючи противника назад у Білорусь. Велику роль в успіху польського наступу відіграли і українці.
Надії російських більшовиків на світову революцію були поховані. Росіяни, звісно, з часом перекрутили все на власний манер, перетворивши поразку у багатоходівку, яка в підсумку завершилась підписанням Ризького мирного договору. Ніби так і планували знищити свою першу кінну армію в боях з поляками і українцями. У період з 1918 по 1920 роки радянська Росія також зазнала поразки у війнах з Литвою, Латвією, Естонією. Країни Балтії відстояли свою незалежність. Це вдалося, зокрема, завдяки розпаду Російської імперії, прагненню країн до автономії, військовій мобілізації, а також тому, що великі держави, як США та Франція, надали країнам Балтії дипломатичного визнання. Ображена Росія, точніше вже СРСР, прийшов по них вже в 1940-му. І цього разу радянська окупація країн Балтії вже тривала аж до розпаду Радянського Союзу. Перша чеченська війна розпочалася в 1994-му. Росія намагалася відновити контроль над Чеченською республікою, яка проголосила незалежність у 1991-му. Чеченські бійці під командуванням таких лідерів, як Джохар Дудаєв і Аслан Масхадов, чинили запеклий опір. Російські війська увійшли в Грозний, столицю Чечні. Протистояння призвело до численних жертв, руйнувань будинків, шкіл, лікарень. Російська армія зазнала серйозних втрат. Війна затягувалася на роки. Були безуспішні спроби врегулювати конфлікт політичним шляхом. Після того, як у серпні 1996-го чеченські сили здобули значні перемоги під час битви за Грозний, були підписані Хасавюртські угоди. Вони зупиняли бойові дії та фактично визнавали незалежність Чеченської республіки Ічкерія. Того разу росіяни програли. Авторитет російського керівництва та розпіарена військова сила опинились під сумнівом. Про яку непереможність і славу руського оружия може йти мова, якщо Росії довелось поступитись Ічкерії, яка в 1000 разів менша і не має й половини російських військових потужностей? Звісно, росіяни цього приниження не забули. До Другої Чеченської війни в 1999-му вони підготувались краще. У ній брали участь регулярні війська, спецпідрозділи, авіація. До того ж, Путін старанно готував ґрунт серед російського населення, формуючи образ чеченців як терористів, які готуються знищити мирних невинних росіян. Чи достатньо аргументів для того, щоб спростувати тезу про російську непереможність? Здається, і одна поразка у війні вже не дає права розповсюджувати такі меседжі, а таких поразок, як ми бачимо, набагато більше. Звісно, для росіян існує тільки та реальність, яка є для них зручною, і в якій вони виглядають найсильнішими і наймогутнішими. А історії про поразки придумують їхні вороги, бо заздрять і бояться. Якою може бути перемога України? Але Україна також поволі стає поразкою Росії. Від погроз дійти до Києва за кілька днів росіяни маневрують до торгів за 4 українські області. І як би фантастично для багатьох це не звучало, рано чи пізно Росії доведеться зіштовхнутись з реальністю української перемоги. Але що саме міститься у самому цьому терміні? У 2022-му від української влади найчастіше лунали тези про відновлення територіальної цілісності, тобто про міжнародно визнані кордони України. Це важливий чинник, але не виключний і, можливо, навіть не головний. Перемога для України – це цілий комплекс складових. І завдяки ним після війни українські позиції повинні бути зміцнені і покращені, а ризик повторної агресії Росії повинен бути зведений до мінімуму або взагалі унеможливлений. Фактично, перемога означатиме, що Україна збереже свій суверенітет, тобто право і можливість самостійно визначати свою внутрішню і зовнішню політику. Те, що Росія роками дуже прагне знищити повністю або принаймні обмежити. Що Україна отримає дієві гарантії безпеки. Найочевидніший вихід – це членство України в НАТО та прикриття ядерною парасолькою США, Великої Британії, Франції. Що Україна збереже і зможе пришвидшити євроінтеграційні процеси. Що Україна буде посилена економічно, отримає всебічну підтримку і допомогу у відбудові, а також іноземні інвестиції.
Ще одна важлива складова перемоги – це послаблення Росії до такого рівня, щоб російська загроза в бік України була нейтралізована. Це також має бути зроблено через комплексний підхід. Наприклад, Росія буде економічно і, відповідно, військово послаблена через санкції. Вона перебуватиме в економічній ізоляції, її витіснять з ринку енергоресурсів та інших міжнародних ринків. Останнє, можливо, в тому числі завдяки знищенню нафтогазової інфраструктури ударами української зброї. У таких складних економічних умовах, коли ніхто більше не хоче сидіти на російській нафтогазовій голці, навряд чи Росії буде до того, щоб планувати військові інтервенції в інші країни. На фоні цього політична криза в Росії буде поглиблюватись. Вірогідно, відбудеться зміна режиму на менш агресивний. До того ж, навряд чи він буде демократичним, просто більш зав'язаним на вирішення внутрішніх проблем, а не на збирання земель. Це призведе до позбавлення Росії необґрунтованих амбіцій на статус світової держави, суперсили, яка може собі дозволити робити те, що їй вигідно, незважаючи на ніяке міжнародне право і закони. Розпад Росії чи реальна федералізація може супроводжуватись внутрішніми конфліктами, у тому числі збройними. Протистояння може відбуватись через ресурси, а також на етнічному чи релігійному ґрунті. Не лише Україні, але й світові вигідно, щоб Росія з тієї чи іншої причини перестала бути загрозою для інших держав та втручатись в їхні справи. Але які обставини можуть підштовхнути Росію до того, щоб вона якомога швидше припинила бути загрозою? Якщо коротко, втрата нею грошей, зброї, людського ресурсу та партнерів. Військові втрати і в техніці, і в живій силі, зниження економічного ресурсу, який можна спрямовувати на війну, позбавлення Росії можливостей використання енергоносіїв та інших економічних важелів як зброї, ліквідація російських агентурних мереж у країнах НАТО і не тільки, інформаційна, економічна та кібербезпека – усе це цвяхи, забиті в труну російської войовничості. І для того, щоб всього цього досягнути, не тільки Україна має бути сильною і демонструвати чудеса стійкості і сміливості. Українська держава має отримувати всебічну підтримку на цьому шляху – економічну, дипломатичну, військову. Економічна підтримка в тому числі означає санкції проти самої Росії і проти так званих помічників росіян в обході цих санкцій. Ембарго на енергоносії та інший російський експорт, ліквідація тіньового флоту. Російські енергоресурси мають бути замінені на альтернативи. Наприклад, скраплений газ зі США, транзит туркменського і азербайджанського газу до Європи через Туреччину в обхід Росії. Росія має бути відрізана від усіх своїх зв'язків, економічних і політичних. Мова тут насамперед про Китай, а також про Індію та інших російських партнерів і сателітів. Відповідно, військові спроможності України мають посилюватись як через створення нею власних озброєнь, так і через отримання іноземних від партнерів. Так само має посилюватись і НАТО, збільшувати видатки на оборону, зміцнювати свою оборонноздатність. Усе це не звучить фантастично, адже Україна вже довела, що реалізувати ці сценарії можливо. Один з переконливих аргументів те, що Україна буквально відправила на дно міф про непереможний Чорноморський флот Росії. Немає навіть з чим парад провести на День ВМФ Російської Федерації. Україна також ефективно працює і над знищенням російської нафтогазової інфраструктури. Використовує для цього удари дронів, диверсії на військових та інших критичних об'єктах на території Росії. Ми вже пояснювали у своїх відео, чому перемога України настільки важлива для світової стабільності і до чого може привести її поразка. Перемога Росії занурить світ у хаос нових війн. І якщо цього можна уникнути, як можна не скористатися цим шансом? Що таке перемога для українців? Звісно, що найбільше перемоги України чекають і хочуть саме українці. І для кожного з них це означає щось своє, часто особисте. Для когось це можливість повернутись додому з-за кордону, для когось забути про те, що таке вночі нести сонних дітей у сховище, для когось зняти військову форму і воз'єднатися з сім'єю, жити рутинне, мирне життя. Ми можемо лише частково спиратись на результати соціологічних опитувань про те, що для українців означає перемога, адже їх проводять за різними методологіями. В деяких обмежені варіанти відповіді
розповідей, в інших питання перемоги прив'язане переважно до відновлення територіальної цілісності. Але загалом всі актуальні дослідження за 2024 рік свідчать про те, що українці вважають перемогою вигнання росіян з території України, і що більшість українців вірять чи бажають вірити у перемогу. Соціологи, як правило, не ставлять питань про інші складові перемоги, про які ми говорили раніше. Більшість людей засвідчує, що готові пережити складнощі війни і не вірять у результативність заморожувань чи перемовин. Звісно, є і ті, хто згоден на так звані територіальні компроміси чи заморожування війни по лінії фронту. Але такі респонденти наразі в меншості. Коли настане день, закінчиться війна. Україна довела свою стійкість і готовність дійти до перемоги. І головне питання вже не в тому, чи програє Росія, а в тому, як саме вона програє. Але, звісно, багато хто хоче спиратись на якісь прогнози, терміни, дати, ніби як «скажіть, скільки ще потрібно протриматись, і ми це зробимо». Також олії в цей вогонь підливають заяви, які містять в собі конкретні дати. Але це лише гучні заголовки, які потім доводиться міняти на менш гучні, або пояснювати, що саме малось на увазі. Так, наприклад, Дональд Трамп обіцяв завершити війну в Україні за 24 години. Варто тільки йому посісти крісло американського президента. Але йому самому дуже скоро довелось відсунути цей термін на більш абстрактне до кінця 2025-го. Українські оцінки не дають однієї відповіді, однієї дати, бо перемога буде можлива, коли ресурси Росії вести цю війну вичерпаються. Для цього ж потрібен час і зусилля як українців, так і їхніх партнерів. А заяви політиків про кінець війни іноді направлені на те, щоб подати сигнали про бажані сценарії, чи сигнали іншим гравцям про готовність до тих чи інших кроків. Так, наприклад, в прогнозі МВФ як можливий період завершення війни звучить 4-й квартал 2025-го. Керівник ГУР Кирило Буданов зазначає, що Росія вважає ключовим для власної перемоги у війні проти України кінець 2025-го, початок 2026-го. Президент Володимир Зеленський не називає конкретних дат, коли може завершитися війна, але, як і всі українці, хоче, щоб це сталося якомога швидше, і вірить, що це можливо. Загалом прогнози з датами – небезпечний інструмент. Багато хто в Україні пам'ятає про 2-3 тижні, які буквально стали молитвою на початку повномасштабного вторгнення. Також періодично в ЗМІ з'являються заяви про те, що у Росії закінчуються ракети, ростуть втрати. Це все справді поступово відбувається, але не працює так, щоб можна було вирахувати день, коли росіяни нарешті посиплються. За 3 роки повномасштабної війни було озвучено чимало заяв і прогнозів про завершення війни у 2023 чи 2024, які не справдилися. Тому краще не чіплятись за дати і подібні обіцянки. Бо, на жаль, досі не існує одного магічного слова чи помаху чарівної палички, які б в одну мить завершили цю війну. І якби щось таке існувало, українці вже обов'язково би це знайшли і використали. Та все ж таки, хай як багато зусиль ще доведеться докласти, ми вже точно знаємо, що Росія не є непереможною. Вона вже програвала, а значить програє знову. Імперії падають, коли втрачають ґрунт під ногами і коли їхня агресія і амбіції переважають їхні можливості. І росіяни рухаються якраз у бік цієї прірви, з якої їм вже не вдасться вибратись. Хотілося б, звісно, щоб вони робили це швидше.